Ще для чогось. Щось було підперто оцим металевим. Такою металевою прутком. Це ми таким підв'язуємо помідори, ну, те, що треба, так, підв'язати. Ну, давайте ж до печерички. Ага, тут трішечки більше сонця. І я бачу, вже рожевеньке є. Прикладу його травичкою. Бачу, рожевеньке є трішечки на самій ніжці. Йдемо до нашої печерички. Ось такі ми знайшли дві чудові, які можна вже на одну людину вже можна насправді і насмажити. Зараз я хочу оцю тому що іноді я чула таке, що якщо оці спори розсіяти, то буде більше грибів, тому що це ж спорові. Бачимо, цей у нас чудовий, біленький. Вчасно ми його зірвали. А це який у нас? На нього більше попадало сонечко. Ну, можна теж подивитися. Чи не запізнилися ми його зняти? Теж чистий. Чистий. Подивимося на ніжку. Хороша ніжка. Хороша, чудова ніжка. Все. Буся так загавкала, що наш телефон злякався і упав. От такі чудові початок нашого грибного сезону у нас на наших газончиках, а саме на полуниці.